24 мільйони гривень замість 30 витратять у 2020 році на закупівлю тролейбусів для Чернігова. Їх придбають у країнах Європи. Такі зміни до міської програми розвитку електротранспорту внесли у середу члени виконавчого комітету. Ми зараз ставимо 24 на скільки? На 13. На 12 більше використання, то ми купуємо замість 12, ще у нас лишаються кошти, які ми там окремо будемо. Нині тролейбусне управління працює над підготовкою документації для тендерів на закупівлю тролейбусів. Це будуть 18-метрові машини. Скільки їх вдасться купити, точно невідомо. Це залежить від того, скільки виробників візьмуть участь у торгах. Разом з цим ЧТУ аналізує шляхи постачання запчастин для тролейбусів на випадок ремонту. У нас є, скажімо, бажання закупити приблизно 12 одиниць. Це виходить з того, що ми були у відрядженні, дивились машини, які експлуатувались в країнах Європи, які йдуть там уже у них на списання, але вони в досить гарному стані, непоганої якості, вони низькопідлогові, що дуже важливо. Долю 6 мільйонів гривень, які були вивільнені після внесення змін до програми, будуть вирішувати депутати на сесії міської ради. Але в ЧТУ сподіваються, що їх спрямують на оновлення матеріально-технічної бази підприємства, яка давно цього потребує. Канави, там домкрати, там технологічне якесь обладнання. Мийка у нас в досить такому жалюгідному стані знаходиться. От тому тут в першу чергу ми будемо орієнтуватися на ту суму, якою зможемо оперувати, да? І потім будемо визначати пріоритети. Придбані тролейбуси, за словами Руслана Ємця, планується запустити на найбільш завантажені маршрути – 4-й, 10-й та 11-й.